Так, ну що ж, спеціально піднявся показати вам, що ми всі за Україну. Хто не вірить, тому не з нами. Піднявся показати вам музей мамонтів. Відбувалися розкопки, проводяться екскурсії. І все, що розкопали, все в музеї. Приїжджайте, оглядайте. Вам тут все детально розказують про те, як наші пращури мамонтів їли. Місцевість просто класна. Дивимося далі. Туди музей, тут поворот до пляжу, де люди відпочивають, а туди у нас плужники, капустинці, Ташань, всі села в доступі. Так, ну що ж, села Добраничівка, дуже обережно. Переходимо в межі села Плужники. Ну що, вирішив прискорити тут запис. Швидко проїхатися через село. Тому що тут йшов входящий телефонний дзвінок. І він не дав можливості нормально вам все засняти, спокійно показати. Але я думаю, що і не треба дорогу показувати дуже довго. Зазвичай воно вас напрягає. А от прискорені перемотки, я дивлюся, що всім подобається. Навіть самому цікаво подивитися, як все так швидко дик-дик-дик-дик. І ось тут, наскільки я розумію, що ми під'їжджаємо до русла річки Супій. Так мені сказав господар. Ось річечка. І ось, мабуть, ще... А, так тут і рибаки сидять. Вон. По правій стороні, ви їх не бачите, а по лівій стороні, зараз постараюсь розвернутися і показати вам. Так, прийшлось нажати паузу. Ось по правій стороні. Там зараз буде видно, що сидять рибаки. Значить, риба є. Не виходить показати, ну господи, що ж ти? Отак. В общем, повірте на слово. Краще не вийшло. Міша, вітаю вас. Вітаю. Сьогодні я приїхав до вас в гості. Чи не в гості, просто на перегляд. Хай буде так. Приїхали оглядати будинок, який знаходиться за нашою спиною. Зараз ми про нього все розповімо. І сьогодні буду розповідати не тільки я один, а буде мені господар Михайло допомагати з усіма деталями. Так як мені пишуть в коментарях, що я являюсь технарем, то Міша у нас теж, я так поспілкувався, доволі грамотний чоловік. І зараз, я думаю, ви всі в цьому впевнитесь. Ну що, переключаюсь на камеру і будемо розказувати все, що ми знаємо, все, що ви будували. Поможете? Так, звичайно. Ну все. Так, Міш, ну що, я включив запис. В записі зазвичай буду я показувати будинок і все, що ми оглядаємо, але я хочу зараз навкруги показати місцевість. Як ви це місце називаєте? Вигон? Так. Вигон. Або в народі Майдан, кажуть ще. Майдан. Ну, тут майдани, я думаю, ніхто не організовував, але в сільській місцевості тут є така красота, називається... Так. Подождіть, це не той режим. Стабілізація. Зараз, ні, не той режим вибрав. Міш, дубль 2. Нічого, все в житті буває. Стабілізатор не захотів працювати. Міш, давайте покажемо. Зараз поки що місцевість перед будинком.
Перед будинком я бачу, у вас є криниця. Вона була спільного користування? Так, це криниця спільного користування. І, до речі, вона серед інших колодязів, серед інших криниць, вона вдала, тут завжди ніколи не пропадала вода. Тут є вода завжди. А скажіть, на час, коли відключали електроживлення, ви приходили, набирали звідти воду? Більше користувалися власними запасами, але як на аварійний варіант, без електроенергії, без ресурсів можна брати звідти водичку. Міша називає полянку перед будинком не тільки вигон, а майдан. В народі люди так кажуть. Так, да, але вулиця називається Ляпіна. Юрія Ляпіна – це герой України, який загинув в антитерористичній операції. Ух ти, да, це вже да, героям слава. Юр, ну, ой, Міш, покажіть, будь ласка, нажміть пульт. Господар обладнав собі заїзд в гараж на автоматизованих воротах. Машина продається? Продається. Що, серйозно? Так. Оце сказав. Вирішив пошуткувати, а виявилося, що що автомобіль буде продаватися. Зараз час такий, що все призначено для того, щоб колись його продавати. Зверніть увагу, на номерах буковка Z, це говорить, що автомобіль повністю електричний. Так, ну гаражик ви добудували в якому році? 2 роки тому. Ага, всього 2 роки. Ну, ми будемо переробляти технічний паспорт, і в технічному паспорті гараж буде показаний. Що відразу хочу сказати, метал, оцинковка на гаражі? Так, чи? Так, це все оцинковка. Стан дерева добрий, по дереву взагалі ніяких зауважень немає. Стіни викладені в одну кирпичину. Півряда. Півкирпича. Півкирпича. Підлога цементна. Залита. Да, ворота зроблені на уголку, тобто не на роликах підвісних. У вас проблем взимку не було? Ні, там є, якщо ви звернете увагу, підігрів від замерзання. Ага. Кабель підігріву заправлений. І якщо буде снігопад або лід буде, то включається цей підігрів і воно розмерзає. Ви його по температурі виставляєте чи самі власноруч ручно? Так. Так, ну добре, закривайте ворота, підемо до будинку. Огляд у нас вийде великий, цікавий. Так, ну що ж, переходимо до подвір'я. Крім воріт, які у гараж, то у вас ще зроблені ворота. Ну, заїзд такий собі. Скільки, 3 метри? Так. Ну, тут грузовою машиною можна заїхати. Біля 3 метрів. Так, будь-яка вантажівка. Трактор з плугом. Так. Да. Так, з комунікацій, що хотілося б розповісти. До будинку підведено газопостачання, раз. До будинку підведено електроживлення, одна фаза. І який у вас водний автомат? Не пам'ятаєте? Зараз 32. А, 32 ампера, це у вас десь орієнтовно під 8 кВт потужність. Так, так. Крім електроживлення... Лічильник електроживлення встановлений двохзонний, так. Тобто день-ніч, ночі вартість електроенергії 50% і встановлена автоматика по нагріванню бойлерів в нічний час. Так, окрім електроживлення, у нас ще на подвір'ї у Михайла обладнано 2 скважини автоматизованих, обладнано вигрібна яма. Каналізаційна із бетонних кілець. Ну, все інше зараз будемо показувати по обставинах. До речі, навкруги будинку зроблено обмостка. Це також є важливим обставинами. Стіни будинку цегляні. Цегляні з повітряною прошаркою всередині. Так, да, провітряний прошарок. І, крім того, ще у будинку будинок повністю зовні утеплений пінопластом. Товщина 10 см. Так. Дах будинку повністю замінений, оцинкований метал з доволі якісного матеріалу і хорошим покриттям. Тобто, коли вибиралися матеріали, на це звернули особливу увагу. Перед будинком господар обладнав собі тераса, ви називаєте? Тераса, так. Да, ну, тут на терасі трошечки вже він виростає кущ роз.
ще деякі нюанси подороблювати, і буде взагалі красота неймовірна. Так, у будинку встановлено металопластикові вікна, як я звернув увагу, вони вроді у вас двокамерні. Ні, там стоять однокамерні пакети, але вони не промерзають і такої конкретного проблеми з пліснявою не було. Тобто по откосах у вас вода не біжить? Не стоїть, не роса, нічого. Там буде видно всередині, можна подивитись. Буде. Так, зрозуміло. Ну, ми ще звернемо увагу детально на всю цю обстановку. Так, до речі, ще будинок опалюється повністю твердим паливом так, на даний час. Так. У господаря обладнана груба і камін. Ми коли зайдемо в будинок, все буде видно і зрозуміло. Так. Запас дров. Кожен робить його по-своєму. І тут за будинком зроблено дровітню. Дровник, дровітня, да. Кожен називає по-своєму, але тут запаса дров вистачить ще, мабуть, на два сезони. Може бути. Може бути, да. Так, до речі, хотів показати, що будинок утеплений. Тут пінопласт вже як повторилося, потім поверх штукатурка з сіткою, да? Так, так. Сіткою і пофарбовано. Оводи гризуть, як собаки. Так, що зразу мені ще кинулось в очі? Невеличкий кам'яний ландшафтний дизайн. Він недороблений, це все в проєкті. Да, я все шутка. Я саме хотів, щоб показати, це ваш мотоблок, який... Куди ви його використовуєте? Дрова собі возите? І дрова возить, і матеріали возить. Що він тільки за свої роки не перевозив? Ну так, да, видно такий дуже на бистру руку зроблений, але накидати можна скільки, що він бідненький буде, невірно. І ще й казати, що ви так надо мною здіваєтесь. Так, подвір'я у нас 25 соток, приватизовано, присвоєний кадастровий номер, межі встановлено. Ділянка для будівництва і обслуговування житлового будинку і господарських споруд. Перед хозбудівлею ми бачимо одну свердловину, але на подвір'ї їх дві. Господаря там встановлена автоматична насосна станція. І розведена система труб як до будинку, так і на кінець подвір'я. Будемо показувати чи не будемо? Так, да, давайте відкриємо. Хай буде. Можливість. Так. Подивитися. Тут стоїть віхревий насосик. Скільки? Десь 500 чи 300 Вт? 380 Вт. 380 Вт. Вам вистачає? Повністю. Так, я чув, робить він доволі тихенько. Взагалі нема ніякого подразнення вух від роботи. Ну що, оглянемо ще ми погріб, а потім патріотичний хозблок. Так. Ліхтарика. У вас, до речі, світло в погребі є? Ні. Не робили собі? Не робив. Я колись робив, але воно в ньому немає потреби. Він розташований так, що в день сюди заходить досить багато світла і достатньо для того, щоб щось взяти, покласти, подивитися. Ну що можу сказати, погреб не глибокий, але він доволі такий об'ємний. Ось, це ваш фекальний насос, я дивлюсь. Ні, то не фекальний насос. Ага, ну да ладно, то якийсь запасний. Ще один додатковий. Так, так. Так, ну тут треба, може, буде що? Зробити побілку внутрішніх стін. І тоді стан погребу буде взагалі майже ідеальний. Так. Він монолітний. Можна бачити, що він залитий був повністю бетоном. Ага, так. Залізобетон і вентиляція. Так, вентиляція у вас тільки одна чи ще якась є? Ні, одна. Одна, так? Да? Одна, приток через двері. Приток через двері, ага, зрозумів. Ну взимку так не замерзає? Ні, тут ніколи не промерзне. На даний час на градуснику тут, якщо я правильно бачу, то 15 градусів. Угу. Так, так. Так, сходи. Сходи у нас високуваті, але їх небагато. Для старої людини буде не дуже важко підніматися.
Ну так, в міру, в міру. Я по досвіду можу сказати, що я бачив і набагато вищі сходи. Так, ну що ж, переходимо до хозбудівлі. А хозбудівля тут патріотична. Я таки бачив тільки в нас в Яготинському районі у селі Засупоївка. Так, да, значить тут був зроблений років 7-8 назад капітальний ремонт цієї кровлі. Тобто замінені дерев'яні елементи, ті, які потребували заміни, і повністю із гарної товщини профіля, можливо 0,5 мм, зроблена ця кровля. Так, до речі, да, це говорить про те, що якість метала дуже гарна, але ще бачу, що у господаря підведено у міші газопостачання до літньої кухні, і воно прокладено під землею. Це господар заморочився над такою процедурою. Так, це спеціалізована пластикова труба. Там. А, ще й пластикова? А, так, звичайно. Що, ми хозблок оглянемо? Звичайно, ну він в такому стані. О, так ви ще й байкер. Ну де? Це все, чи то хлопці. А, ви тут розпочали деякий ремонт? Так, ще його ремонт, воно в стані ремонту. Ось. Нічого, всьому але, свій час. Да, але ну от. Понятно, ми показуємо, які, а кожен вже сам собі зорієнтується. Навіть вентилятор у літній кухні. Ну. Вентилятор, до речі, має працювати. Да, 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 починає крутитися. Та виключайте, не будемо людям показувати, що як працює, хто приїде, той все побачить. Так, ну літню кухню, так, до речі, вона цегляна повністю. Так само з повітряним прошарком. Угу, тобто пів кирпичини, повітряний так, прошарок так, і пів кирпичини. Дуже тепленька, дуже якісь. Так, ну, інший хозблок, я думаю, нема смисла показувати. Що хочеться показати, що в господаря на подвір'ї дві свердловини. Одна глибиною 32 метри, а друга 64. 64, і зроблена вона всього 2 роки назад. Так. І скажіть, будь ласка, от так, от, чесно, коли набирали басейн, то у вас насос ви як включили, і так він постійно качав, ніч. Чи все ж таки цілу ніч качав? Ціла ніч. Не виключаючи води, вода йшла постійно був притом. Ні, ніколи не. Ні в тійську, в мене не було так, щоб вона засушилася. Щоб вона, ну це дуже круто. Засушилася, такого не було. Так, дивлюсь, що дах зроблений з гідробар'єром чи паробар'єром. Да. По технології це теж стоїть чималого. Ну, такий класний козирьок зроблений перед майстернею. Ну, майстерню, я думаю, показувати не будемо. А, можна відкрити. Ну ще що хочу звернути увагу, навкруги хозблоку повністю зроблена обмостка. І вхід, бачите, стаціонарний вхід на горище. А, ну да, я вже показав, що у нас вихід на горище обладнаний. Тут майстерня. Майстерня, як майстерня, потолки, дах, стеля така, десь 2,40, на голову не давить, підлога. Плитка керамічна, стан стін задовільний. Якби ще побілить, так я б взагалі сказав би ідеальний. Як ви вважаєте, Міш? Вважаю, що добре, але всього не встигнеш. Ну так, да. Але ви молодець, у вас так скільки всього цікавого. Так, ну що ж. Як говорилося вже, подвір'я 25 соток, господар собі використовує. А, до речі, все подвір'я майже навкруги огороджено металевою сіткою. Так, з цоколем. Цоколь. А, і... так ви ще й навкруги повністю облили. Да, облитий цоколь і якісні стовпчики, тобто якогось там просідання, похиляння, воно не передбачається. Слухайте, так ви заморочились добряче, тут скільки ви енергії вложили. Я знаю, я сам заливав своїми руками, і тут доволі великий об'єм роботи зроблений. Так, ну що, відразу хочеться сказати про городину. Господар городинку собі посадив доволі маленьку, і не заморочується над тим, що треба собі гектар картошки висадити. Не ті часи. Не ті часи, так. Видно, що ось молоді дерева висаджені, ну вони вже такі середнього віку. Огірки, помідори, буряк, всього... потрошку, а остачу ділянки, яку він не використовує, просто дозволив сусіду, щоб він посіяв собі пшеницю, щоб не заростало
ніякими бур'янами. До речі, краєвид на городі дуже-дуже шикарний. Зараз постараюсь десь стати на краю і показати вам краєвид. Так, Міша, ну підійдіть поближче і ще раз розкажіть, будь ласка. Ви кажете, як тут у вас місцевий лісок, місцевий парк? Значить, це відноситься до нашого населеного пункту. Це дубовий такий лісок, лука дубова. Ага. Ось, а по праву сторону, от ви зараз на неї дивитесь, це пам'ятка архітектури паркової національного значення. Називається Ташанський парк імені Горчакова. Обалдеть. Ось, там раніше був маєток, а зараз це просто історична місцевість. Взагалі, от основна ознака цього місця, цієї місцевості, це відсутність будь-яких промислових підприємств. Тобто, окрім фермерських господарств, тут ніякої промисловості на даний час немає і не передбачається. Давайте лише скажемо, де найближче в нас промисловість? В місті Яготин так. І в місті Переяслів. Так, так, напевно, це за 25 кілометрів від цієї точки немає ніяких промислових об'єктів. Так, зрозуміло, зрозуміло. Так, ну що, я думаю, на мою думку, ми ваше подвір'я вже показали в повному об'ємі. Що, будемо рухатися до будинку? Давайте зайдемо. Ні, ну, можливо, я щось не встиг сказати, то ви хочете додати? Я хочу додати, що непогані яблуні посаджені в садочку. Гарний сорт абрикоса, дуже, дуже ефективний просто зараз. У цьому році, до речі, рік, чомусь так. Абрикоси не зав'язались ніде. Смачна, трошки мороз їх побив. А. От. До речі, за ґрунт, у нас чистий чорнозем. Так, да, тут дуже жирний і якісний чорнозем. Дуже ґрунт такий плодовитий, якби, дуже поживний для будь-якої рослини. От, і для городини, і для дерев. Взагалі, суглинку у нас немає у вас тут. Суглинок іде, починаючи десь близько метра. Починається. Ага. Тобто до метра чорнозем. Потім до речі, що зразу хочу ось акцентувати увагу. Господар прокопав ямку і вивів собі систему полива прямо на городину. Тобто, хто захоче собі полити, то, будь ласка, до речі, ви передбачили на зимку, щоб краники, щоб зливати воду? Звичайно, вона з тим самотеком зливається. Ну, от бачите, що я вам говорив, що господар технар, він все зробив так, як він бачить по технічно правильних нормах. А зверху бочечку що то ви використовуєте? А то така резервний запасний об'єм води на випадок відключень, на випадок якихось непередбачуваних обставин. Все зрозуміло. Так, ну по лівій стороні більше всього, що у вас був якийсь блок для господарства, ну ви його вже... Саж був. Це був саж, а той під розборку. Я сподіваюся, що найближчим часом він буде розібраний. Ага, на так. Дорогу. Зрозуміло. Ну що ж, переміщуємося в будинок. Кому цікаво, дивимося далі. Дві груші в мене є. Одна молода посаджена. Пишемо зараз? Так, да, я включив. Одна молода, оця полукарлікова грушка, бачите, яка врожається. Да, да, да. А це бера. Звичайна бера із старих часів, вона теж таку урожайність дала, бачите, непогано. А, так це ви її підвивали? Ну, вона так привита, ось, ага. Ну і, бачите, дає врожай. А це щось, я не розумію, що це за ягодка у вас така? Вона якось називається ішма чи якось, дуже смачна і корисна. О, все. Хто знає? Я її сильно постриг в тому році, тому мало плодів. Вона на другий рік, вона дає дуже багато плодів, смачних і корисних. Так, ну що, переміщуємося в будинок. Зараз ми хазяйку поганяємо по кухні. Мир Божий вашому дому. Заходимо. Треба собаку взяти. Візьмеш, так? Так, що хочу сказати, верандочка така собі вмістительна, у людей тут вода, каналізація заведена, по правій стороні місце під холодильник,
Значить, я би сказав пару слів, дозвольте. Значить, ця кухня. Станьте сюди, Міш. Ця кухня покладена із піноблока. Ага. У сучасній технології це стінка із піноблока покладена. От вона досить тепла, достатньо для того, щоб взимку тут можна було готувати, приймати їжу. В общем, ви взимку тут не замерзали. Не замерзали. Да. Хоча з електричним підігрівом, безводним електричним кабельним підігрівом, який там на таймері, або в ручному режимі, або на таймері включається. Да, так, згоден. Тут у людей холодно не буде, і ще була зроблена система аварійного освітлення. Так, вона зараз не вмикається? Вона зараз відключена, зняти акумулятор, але... Ага. Ну, це правда, система освітлення вона тимчасова, але все одно факт того, що вона була... На жаль, для нас вона стала актуальною. Да. Всю зиму. Да. Так, відразу по правій стороні, вмикайте світло, у господаря на горищі є як сходи, євросходи, чи так, просто звичайний лаз. Тут відкривається драбинка і можна побачити, що коли... Так, давайте відкидайте, я вже залізу, покажу людям. По-перше, що підніматися легко, я сам користуюсь. У господаря тут гідробар'єр вкладений, вентиляція додатково обладнана із санвузла. Із каміна зроблено димохідний канал із труби нержавійки, то чого звуку? Повністю нержавійки. Повністю з нержавійки. І стан стропильної системи, бачу, що взагалі ніде нічого не пошкоджено. О, так у вас навіть оціки розбиті, значить Арсеній, папа, мама, молодці. У кожного свій бардак по-своєму, да? Так? Кладовка. Кладовка, да, дійсно. Дійсно кладовка. Молодці, добра ідея. Мені якось голову таке не прийшло, що так можна зробити. По правій стороні обладнаний санвузол. Так, ну вода у нас трошечки буває, раніше користувалися вони 2 роки назад гіршою водою, а зараз вода стала краще, але від неї деяка накіп осталася. Встановлено 2 електричних бойлера і вони працюють по таймеру, нагріваються тільки вночі і економлять електроенергію. Вам на добу, на сутки вистачає гарячої води? Значить, тут алгоритм виходить такий, оцей 50-й маленький бойлер, він використовується в день. Ага. Помитися, помити руки, там щось посуд екстрено помити, і на день його вистачає. А ввечері, коли банні процедури, коли всі, значить, готуються до сну, включається 80-й, і його вистачає всім помитися. Ну, у мене вдома стоїть один просто сотка, де і все, хоча планую поставити 120. Так, ну що, переходимо в кімнату, де встановлений камін. Так, поруч із каміном по лівій стороні, там є ще плита. Якщо її опалювати, то опалюються ті 2 дальні кімнати. А якщо опалювати камін, то від нього по вентиляційних каналах обігрівається ця кімната. І всі, оскільки це повітряне опалення, то повітря швидко розповсюджується. Так, да, до речі, у вас санвузол як опалюється? Повітрям. Тож повітрям. Додаткових там немає. Ага, зрозуміло. Так, що відразу на що хочеться звернути увагу? Постеля рівненька, ну не така, що прямо супер-супер вообще як лінієчка, але видно, що над нею старалися, робили, наводили порядок. По стелі в одному місці я бачу почерніння, ну це пов'язано з тим, що не був старий димохід і трошечки підкоптило. Потім димохід замінили і все стало гаразд. Запаху, що будинок отоплюється дровами, я взагалі в будинку не відчуваю. Так, стіни всі рівні, зовнішні стіни повністю утеплені, як ззовні, так і зсередини. Як ви казали, у нас тут 5 см мінвати ще вкладено. Так, тут під гіпсокартоном закладена в один шар мінеральна вата. Із такого... І на откосах також. Так. Так, і на откосах. Так, до речі, звертаю увагу на откоси. По откосах в жодному місці я не бачу, щоб було запотівання або пліснява, або якісь такі очаги, де могло б щось би підсиріти. Тобто будинок утеплений правильно, сучасно.
А, до речі, у господарів що? В господарів немає карнизів. Вони просто користуються звичайними жалюзями. Жалюзі достатньо. Да. Вікна відкриваються в два положення, як на відкриття, так і на провітрювання. Підлога у нас тут дерев'яна. Да? Так, частково плитка, тому що це місце печі. Да, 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 зрозуміло, щоб не було ніякої пожежі. Ну, з одної сторони для безпеки, а з іншої сторони підставою цього було те, що тут знаходиться, це ж межі було а, піч, печі. А, піч, да, да. У нас, до речі, на плані пробіг мимо кухні і не показав вам план будинку. Міша, ну принесіть, будь ласка, план, зараз покажемо його. Так, переміщуємося до кімнати, яка у людей називається зала. Кожен, хто як хоче, так і називає. Але ще одним із доволі гарних рішень є, що із коридору вихід як в залу, так і в камінну кімнату. Це дуже зручно тоді, коли приїхали гості. Да. Ці двері закриваються. І вночі доступ до туалета, до санвузла вільний, прямий, та якби суміжний і з тої сторони, і з в общем, наскільки я вас зрозумів, коли приходять до вас родич гості, то ви гостей селите в камінній кімнаті, звичайно, своєю сім'єю розполагаєте з цих двох кімнатах, так, і всі тоді задоволені. Так, так, да, так, теж так, гарний. Одному не заважає. Да, давайте відразу зараз покажу план. Що саме головне хочеться сказати по плану? Площа печі не внесена в загальну площу будинку. І по наших разом підрахунках з господарем, ви висчитали, що загальна площа будинку десь получиться 69 квадратних метрів. Ну і план земельної ділянки, я його десь вставлю, щоб його було правильно і ясно видно і зрозуміло. Так, ось, ось так його видно. Фокусується телефон. Так, що по кімнаті ще хочеться додати, окрім ролети, висота стелі орієнтовно десь 2,55. Я думаю, у вас там указано інше, тому 2,60. Що ви, ну, ви її підшивали, я так бачу. Да, на буквально сантиметрів на 5 вона опущена. Гіпсокартоном? Гіпсокартоном. А, я й думаю, що вона у вас така рівненька вийшла. Так, Міша, ну відійдіть, будь ласка. Так, видно, що дерев'яна підлога. Ось кімната, з якої видно, що відбувається на терасі. Ой, не кімната, а вікно, вибачте. Так, і сама дальня дитяча кімната. Тут діти, вон, бачите, навчалися весь навчальний рік, то підлогу треба буде підфарбувати. Але стан дерева дуже хороший. Або ідеальний, або дуже хороший. Тобто проблем таких, що десь воно прогнило, десь воно прогнулося, немає. Там, я думаю, що там грамотно зроблена якась ізоляція, чи повітряний, чи повітряний циркуляція, я не знаю, як це робиться. А проміжок між по підлогою, землею. Між землею і доскою є воздушна прослойка, яка, мабуть, вентилюється десь, тому що стан. А, до речі, сім'я будинком володіє з 87-го року, так? Ви сказали? Так. Тобто, Міша зараз є спадкоємцем по будинку. І все в реальності зроблено власноруч своїми руками. Так. І для себе. Да, і для себе. Так, Міш, ми отам. Я бачу вас. Посміхніться. Міш, дякую вам за допомогу у перегляді вашого будинку. Мені перегляд сподобався. Ми в доволі в спокійному темпі все розповіли. Можливо, я щось забув вас спитати, і ви ще б хотіли щось би додати? На даний момент не пригадаю, але думаю, що з часом можуть виникнути. У кожної людини є певні специфічні сфери, в якій би вона хотіла би якось. Я знаю, які питання зададуть наші глядачі. Як курсують у вас автобуси? Значить, Яготин Переяслав 5 разів на день, починаючи з 7 ранку і закінчуючи там з 16, я точно не скажу, до 17. А, і там ще якісь увечері є. Значить, прямий автобус звідси на автостанцію Дарниця в Київ є. Щодня ходить. Який графік? Ну, він розранку туди і потім... Один, ні, він із Києва їде сюди, тут розвертається і їде в Київ. Один раз на добу.
я так розумію, десь в районі... Ну, взагалі, я розумію, у вас є авто, ви на цьому автобусі звичайно Не їздите. знаю, точно не знаю. Ось, але я знаю, що їх чимало. Якщо загально, так, загальне сполучення між цією вулицею і вокзалом Яготина порахувати, то там десь 6-7 рейсів за добу є, за день. Може бути 10. В общем, автобусне сполучення до Яготина і до міста Переяслів тут, наскільки я розумію. Так. Так, це місце, це середина між двома цими минулими районними центрами. Це якби межа районів Яготинського району. Але ж ми знаходимося в Бориспільському районі. Переяслав до Бориспільського відноситься. Так і Яготин до Бориспільського. Ні, я знаю. Просто ж у мене за Яготином іде Згурівка, то це вже Броварський. Чого я акцентую на цьому увагу? Так. Так, за автобуси ми поспілкувалися. Я би додав ще для тих, що, як ви сказали, про власний автотранспорт. Це дуже важливо, я вважаю, стан покриття дороги. Дорога періодично ремонтується. Між, добавлю, до речі, з самого початку відео, я не знаю, або в початку вставлю, або в кінці відео, огляд села, як завжди, буде на автомобілі. Я проїду від початку до кінця і зніму відеоролік. Щороку дорога ремонтується після зимнього пошкодження. От, і має цілком прийнятний добрий стан. Добрий стан, який дуже контрастно, наприклад, відрізняється від Черкаської області. Якщо зараз заїхати... Я з вами це згоден. Вибачте, що права рука зайнята, але лівою хочеться сказати. Переїхати буквально кілометрів 15 Черкаської області, подивитись в селах, там де частково асфальт, частково то краще пішки ходить. Ось, тут такого немає, тут ще цивілізація на рівні асфальтового. Так, і ще запитання, те, що я з самого початку вам задав. Якщо ви, знайдеться в нас реальний покупець, які б ви могли б сказати би терміни, що ви готові будете звільнити будинок? Ну, бажаний термін в районі місяця. За урожай окремо буде розмова, і за мебель, яку ви бачили, частково мебель залишиться, і частково мебель, яка забереться. Да, в основному залишиться там шафи, це велике ліжко, там комоди, там буквально один письмовий стіл звідси, один письмовий стіл там звідти. Треба забрати для того, щоб можна було користуватися. А таке велике ліжко залишиться. Ось, і оте дитяче ліжко треба буде забрати. Так, добре, Міш. Ну, в принципі, ті питання, які в мене виникли, я думаю, ми на них відповідь дали. У вас додаткових таких історій вроді немає. Я думаю, якщо будуть виникати, то ми завжди з глядачем їх погодимо. Так? Да. Ну, я ще додам, що все, 100% все будувалося своїми силами, своїми ресурсами для себе. Постійно я тут жив, постійно я все робив для себе. Ні одної речі тут немає такої, щоб зроблено було для когось, який там для продажу. До речі, да, я вже з самого початку сказав і ще раз повторюю, що Міша, як по розмові виявилося, ми навіть в одному університеті навчалися, але в різні часи. Можу сказати точно, що в чоловіка все зроблено правильно. І це дуже важливо. Тобто, хто прийде користуватися, купувати будинок і користуватися ним, зрозуміє, що вода укладена правильно, насосні станції зроблені правильно, електрика зроблена правильно. Ну, кожен оцінить по-своєму. Ну, дякую вам за перегляд. Так, да. Експрес-перегляд, коротко, якщо дуже стисло, коротко так. Все, всім дякую за перегляд, дивимося ще перегляд села. До зустрічі.